такое казати, що ніхто не хоче до того говорити, і не сміє, я не знаю, в чому то діло. Ну, але будьмо з того. Як то може ота держава називати русину сепаратистами, коли можуємо на свою землю? Як ми можемо бути сепаратистами? Тепер з другої берімо той факт, що зробила українська держава з нами за 23 роки. Подивіться, що зроблено. Швидко і понищено, починаючи від спорту. Все понищено. Сільськогосподарське виробництво понищено, садівництво понищено, промислове виробництво понищено. Все. Про що можемо говорити? Духовність тепер теж на такому самій ситуації, теж нищиться все. Ну то як ми можемо бути сепаратистами? Кажу, ще раз кажу, на своїй землі. І як ми маємо право не казати про те, що не треба говорити нам про автономію у складі України, чого? Ну та берімо, що морально українська влада не має права такої говорити про автономний статус у складі України, коли дивіться, що з нами не робили. Що кажу? Ще раз кажу, понищено все, нищиться й далі. Берім ліс. Я задивлю тепер по Перечинщині, у 3-4 рази більше возить кругляка, як то було 3-4 роки тому. У 3-4 рази більше. Я не знаю, то все йде на нищення. І в шутки тихо. Влада тихо, мовчить. То мені дуже ото дивно. Так влада тут і не возить. У каміонах вивозять колоти дрова. І де вивозять? У Словакію. Мені бувший голова районної адміністрації казав, айно, то каже, дійсно, кажу, вивозять дрова колоті у Словакію. І що? Продукцію везуть, а гроші ще там рішають на банківських їхніх рахунках. Кругляк із Перечина вивозили 4 вагони, 50 метрів кубічні ті пульмани, вивозили, оформляли М2. І то недавно до того було опубліковано, що таке робили. Ну та проситься, де то ці гроші дівають? І то ті, що офіційно продали там, то ті, каже, кругляки, і за то гроші сюди не поступають. Тепер я вам ще хотів повісти, що многі дійсно народи, які тепер живуть у складі України, називають сепаратистами. Ну та беріть, мені один русин каже, та хіба не Україна сепаратистська держава? У 1654 році Богдан Хмельницький молив царя російського, щоб, каже, взяти його на поруки до себе, приєднав до Росії. І що? Цар ще не хотів спершу того робити. І він настрашив, що він пойде до турецького султана. Ну так, про допомогу. Ну то просимо часу. А тепер, каже, вимагають ті народи, яким каже Європа, що то давайте федеративний устрій України, але їм то не треба. Відносно визнання, минутку, відносно визнання, я хочу таке повісти. У свій час повів наш дорогий друг Удовенко, що ми не можемо дати, каже, русинам автономію, бо вони потім захотять мати свою державу. Ну, а ще інтересно, що наша дама Тимошенко повіла, ми теж не можемо, каже, надати автономний статус Україні, кажу, русинам в Україні, бо, каже, Україна не буде мати бюджет. Ну, тобто наш професор, економіст Рущак казав, що Київ з нашого краю, тепер я не знаю кілько, але викачував в останні роки близько 4 мільярдів доларів на рік. Ми голодуємо. Тепер подивіться, демократи із Києва беруть нашу мінеральну воду, платять за літр води 5 копійок, розбавляють її приблизно в 3 рази і продають вже по ціні у 300 разів більшу. Та чого? Бо ми не могли заробляти такі гроші. А за ліси? Ліси вже понищені більше, як на 70%. І що? Ну і ще я хочу повісти, то дуже важливо, по тисі показали, то було пару років тому, інтерв'ю із професором Котигорошко. Ну так йому задали питання, які висновки він може зробити на основі тих розкопків. І що Котигорошко повів? Що по тим розкопкам, які проводили,
та свідчить на те, що рівень розвитку цивілізований у нашому краї був вищий, як там на Заході в Європі. Ну, але коли йому задали питання, а як там, а він махом рукою каже. Що ти говориш? То правда, було таке, то пару років тому. Ще один інтересний момент. Ми говоримо про переписку Сталіна з Бедешем. І ви знаєте, що спершу Сталін обіцяв, що статус нашого краю лишиться той, що й був до війни. І що було? Сталін у кінці кінців об'явив, що от народ дуже хотів приєднатися до своєї матері України. Але у 43-му році Корнійчук, заступник міністра закордонних справ Радянського Союзу, зустрічався з Бенешем у Тегерані. І Бенеш уже тоді продав наш край. Казав, що ви не проти, щоб Подкарпатська Русь ходила до складу Радянського Союзу. От маєте. А вони переписку проводили. На психіку народу діяли, що от вони за те, щоб статус лишився той самий і тому подібне. Ну і думаю,